Привіт, друзі! Вчора я знімав для вас відео, де порівнював Україну і Польщу. Де краще живеться для мене? Ну і, звичайно, вчора мої підписники ненароком, напевно, або спеціально написали в коментарях про те, що сталося в Україні вчора. Знаєте ви, друзі, такий кордон, який називається Ягодин-Дорогуськ, де ви, можливо, автобусом або ж автомобілем перетинали кордон, ну або ж, можливо, вантажівкою. Так ось, друзі, начальник цієї митниці Ягодина вже дуже часто світився в минулому. Бурштин провозили, сигарети, інші вантажівки з цінностями, з золотом і так далі. А вчора попався на тому, що віз із Ягодина до Києва 704 тисячі доларів. Це за травень місяць. Дохід на Волинській митниці. Це не враховуючи те, друзі, що ще митники взяли собі на лапу відразу на місці. І ви уявіть, в травні місяці в Україні було 10 вихідних. Тобто, якщо брати інший місяць, то там могли ці доходи сягати мільйони доларів. Ви їздите, друзі, до Польщі заробляти якихось нещасних 700-1000 доларів, можливо, в когось більше, в когось менше. Я в деталі вже не вдаюся. А вони собі ось такі гроші заробляють. Ну і, звичайно, цей начальник митниці 100% віз до Києва, щоб поділитися з верхівкою айсбергу. Звичайно, у нього ще знайшли записник, де все чітко вказано. І там згадуються імена дуже високих посадових осіб, які також хотіли б бути митниками, напевно, митниці Ягодин. Друзі, як в таких ситуаціях діяти? Як наша влада може перебороти всіх тих корупціонерів? Як сам Зеленський говорить, що ми всіх посадимо, і показово показують, як вони декого садять, і за деякими високопосадовцями зараз полюють. Ну, але з цим начальником митниці Ягодин уже не один раз ставалися різні такі курйози, які були скандальними, і про них кричали всі ЗМІ, тобто всі новостні канали. Але, друзі, все починається з нас. Якщо ми будемо перетинати кордон і нічого не давати на кордоні митникам, я впевнений, що вони відучаться від цього, а можливо і звільняться. Я сподіваюся, друзі, що це відео набере максимально репостів, щоб ця людина, а саме Михайло Бурдейний, став відомий на всю Україну. Я, звичайно, десь прикріплю його фото, щоб ви запам'ятали цього начальника в обличчя. І, звичайно, поділилися з іншими, щоб ті інші впізнали його, ну і, звичайно, або ж посміялися, або ж зрозуміли, як далеко котиться наша Україна. Ну, а на сьогодні, друзі, у мене все. Коротко з вами поділився такою інформацією. І на зв'язку побачимось до наступного відео.